Ой, вітання! В студії Олександра Литинська. В останній день весни православні християни відзначають Федотів день. Дощовита погода цієї доби, як вірили, є прикметою поганого врожаю фруктів. А от прогнози синоптиків на 31 травня пропоную дізнатися просто зараз. Отже, у західних областях мінлива хмарність буде в супроводі короткочасних грозових дощів помірної інтенсивності. Утім, прохолодніше не стане. Протягом ночі на термометрах 15-16, денний максимум 25-28 вище нуля. Температура на півночі нічна в середньому плюс 15, у денні години передбачається теж 25-28 градусів. Протягом доби хмарно з проясненнями і також часом задощить. Так само хмарною з проясненнями та час до часу дощовитою погодою доба відзначиться на сході. Показники на термометрах становитимуть вночі 14-15, а в денну пору до 28. Переважно невеликі дощі та слабка хмарність у більшості південних областей. Температура в нічну пору триматиметься на рівні 16-градусної позначки і 24-26 тепла буде в світлі години. У Криму термометри покажуть протягом ночі 13-16 вище нуля. Денний максимум коливатиметься від 22 до 25. Тут теж буде мало хмарно, але переважно без суттєвих опадів. Слабка хмарність часом із невеликими грозовими дощами буде характерна для центру. Уночі тут плюс 15, а в денні години близько 27. 155 років тому, 31 травня, в російській Уфі народився живописець Михайло Нестеров. Після завершення гімназії в рідному місті хлопець навчався в Московському училищі живопису, скульптури та архітектури, відтак у Петербурзькій академії мистецтв. У Києві митець працював протягом 5 років із 1890 по 1895. Він приїхав на запрошення авторитетного мистецтвознавця Адріана Прахова, який був куратором оздоблення Володимирського собору, щоб розписувати храм. Спершу Нестеров вагався, чи приймати таку пропозицію, бо участь у подібних роботах для живописців вважалася не надто престижним заняттям. Але саме це, зрештою, зробило Михайла Нестерова популярним. Як наслідок, церковним розписам і іконам він присвятив понад 20 років свого життя. Кілька полотен майстра зберігаються і в Київській картинній галереї на вулиці Терещенківській. І далі про погоду. Тож над столицею та областю триматиметься слабка хмарність і також місцями передбачаються нетривалі дощі. Ртутні стовпчики триматимуться в межах 15-16 градусів протягом ночі та до максимальних 28 тепла обіцяють фіксувати термометри в день. Вітер південно-західний 3-8 метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З Росії води вам!